розшукує Інтерпол, а він пише книги, роздає інтерв'ю. Сьогодні у Москві колишній прем'єр-міністр України Микола Азаров презентує свій літературний шедевр. Твір під назвою «Україна на роздоріжжі. Записки прем'єр-міністра». Книгу вже можна придбати у російських інтернет-магазинах і книгарнях. За словами Азарова, він своєю відставкою сподівався налагодити ситуацію в Україні, а втік до Росії, бо на нього було скоєно замах. Нині Азаров не розуміє, через що його оголошено у розшук, в усіх бідах України звинувачує Захід, не вірить, що Янукович міг дати розпорядження застосовувати зброю і нині з президентом-втікачем стосунків не підтримує. Нагадаю, Генпрокуратура України готує документи для екстрадиції Віктора Януковича, Миколи Азарова та інших екс-чиновників.